Ідете в ліс на пікнік? Не забудьте взяти із собою ось це. Це місце в лісі біля озера кияни люблять неабияк. Часто приходять сюди з дітьми, однак поводяться так, що краще б діти не бачили. Все, навіть і мусор вивозять із квартир, прямо туди викидують цей мусор. Сміття доводиться виколювати, вимітати і буквально вигрібати. Що змусить людей не залишати після себе свинарник, не знає ніхто. Ми настільки ліниві, що не завжди спроможні після відпочинку повантажити свій непотріб навіть у авто. Ну, процентів 15-20. Ті, хто на машинах, більшість забирає. А ті, хто так, то бросили і все. Ми збирали вже. Якщо всі не збирали, я думаю, було б ще більше мусора. Та не сміттям єдиним. У схожих місцях купатися часто не можна. І хоча застереження, як показує практика, зупиняє далеко не всіх, мусите знати, що під час цвітіння водоростей купання може призвести до найрізноманітніших болячок. Відійшли від води, а небезпека підстерігає і в повітрі, точніше на гілках. Не заходьте в хащі, у травні і червні особливо активні кліщі. Тому подбайте про хороший одяг, який би унеможливив проникнення ворога до тіла. Хоч дехто й вважає, що у хвойному лісі кліщів нема, тривогу ніхто не скасовував. Є, просто не така кількість, як у листяному. Насправді ж паразит може вчепитися і в місті. Ну і який же пікнік без їжі? Якщо любите багаття, то любіть і безпеку. Ізолюйте вогонь від решти лісу і в жодному разі не кидайте до багаття пластик. Усе ж буде не лише в повітрі, а й на вашому обіді. Тож не гайте часу у чотирьох стінах і гайда на природу, оскільки просили передати. Єдине побажання, щоб не спалили цей ліс. Раз. І після себе, щоб убрали.